І дедалі більшого резонансу в області набуває тема зведення міні-ГЕС. Громада Хущини проти. Проте чи доцільно настільки категорично відмовлятися від їхнього зведення? Адже є населені пункти, де ці об'єкти абсолютно не заважають і не шкодять. Лопухів – чи не найвіддаленіший населений пункт Тячівщини. Декілька років тому глибинка району зацікавила інвесторів. Тут захотіли звести міні-ГЕС. Для села, в якого не надто потужний бюджет, вливання додаткових коштів його розвиток вітається. Проте такі рішення приймає громада. Тож декілька років тому в Лопухів на громадські слухання завітали експерти, щоб розповісти місцевим жителям про всі плюси та мінуси будівництва такого об'єкта у їхньому населеному пункті. Теперішній сільський голова Лопухова згадує, що на тодішньому зібранні був скептично налаштований до розміщення в селі міні-ГЕС. Ну, я був проти, як кажуть, на перших громадських слуханнях, коли мене запросили, ще попередній голова, офіцер Михайло Михайлович, прошу, ну, були оголошення, що будуть громадські слухання по поводу будівництва ГЕС. Було, бо так було донесено до громади, що коли буде построєно ця дана міні-ГЕС, що буде затоплено там майже ціла вулиця Партизанська, бо то піднімуть шлюзами рівень річки, і буде затоплено. І то ми були всі, там багато людей було проти, ні лише на перше громадство, але потім привезли сюди були людей, інженеру, проєктанту з Італії ходили. Також інвестори організували поїздку в Італію, де такі міні-ГЕС вже діють не один рік. Тодішній голова Лопухова також був у делегації. Передній голова їздив у Італію, дивилися, як там побудовані ці міні-ГЕС, бо це у нас побудована одна з самих сучасних міні-ГЕС, бо це за італійськими технологіями. Ну і ми бачимо, що там немає ніякого негативу, зроблено рибоходи. Недарма сільський голова згадав про сучасні європейські технології, адже саме завдяки їм і грамотно складеному, а головне реалізованому проєкту і вдалося здійснити задумане без шкоди для населеного пункту та навіть з вигодою для обидвох сторін. Дуже важливо, дуже професійно і дуже правильно підійти до проєктування і виконання робіт. А при застосуванні сучасних технологій вдається вирішити практично всі питання, які турбують всіх. Тобто це і проходження паводків, і забезпечення життєдіяльності іхтіофауни за рахунок виконання правильних рибоходів і дотримання санітарних витрат води. Ну і, звичайно, інфраструктурні вливання в громаду. І відразу про інфраструктурні вливання в громаду. Між сторонами був заключений договір, в якому було прописано, що компанія зобов'язується допомагати населеному пункту. Минув майже рік. На даний момент договір той, що був складений, компанія «Рена» виконала десь навіть не на 100%, а на 200%, може 250%. Наприклад, там було на ремонт садочка 300 тисяч, вони дали 700 тисяч. Ну, на дитячий майданчик було там у договорі 30 тисяч, вони дали 160 тисяч, повністю закупили дитячий майданчик. Будівництво асфальтної дороги, в чому не було вказано, вони дали 400 тисяч на будівництво асфальту. Окрім того, в договорі було прописано зведення берегоукріплень, адже підтоплень чи не найбільше боялися селяни. Введено була розчистка русла, відновлення зруйнованої дамби в селі Лопухова. Це на протязі 2,7 кілометра було виконано розчистку такої серйозної річки, як Брюсторянка. Окрім того, проведено і капітальний ремонт берегоукріплення недалеко від лісгоспа, загальною довжиною 300 метрів. Цього року комплекс міні-ГЕС вже пройшов випробування на міцність. Були паводки і минулого року, і льодохід був. Ну, завдяки правильності проєкту ми не відчули негативу. А що кажуть селяни? Чи відчувають вони негатив від розміщення в їхньому населеному пункті ГЕС? Прекрасно, тому що багато зробилося, договір був складений, ті умови, які потрібно було зробити, присорок, прошка, садик, яблуниця, садик тут, стадіон. Працює міні-ГЕС і на Перечинщині. Тут фахівці показали принцип її роботи. Вода своїм тиском крутить турбіну, в результаті виробляється електроенергія. Міні-ГЕС «Шепіт-2» діє на річці з одноіменною назвою ось вже 2 роки. Необхідна концентрація води в ГЕС такого типу створюється за допомогою деривації. Вода відводиться з річкового русла через спеціальні водовідведення. Самої будівлі споруд ГЕС, де знаходиться турбіна та генератор. Завдяки тому, що, як ви бачите, у водозабірній частині накопичується вода,
яка по напірному трубопроводу попадає на турбіну, виробляється енергія. На станції ШЕП-2 встановлена запатентована система водозабору «Грізлі», яка визнана екологічно безпечною та використовується у всій Європі. Спеціальна система решіток перешкоджає потраплянню маленьких водних організмів та риб у водовідвідну систему. Дана водозабірна частина складається з самої дамби та рибоходу. Через рибохід проходить цей санітарний пропуск води, який група компанії «Ренер» на всіх своїх об'єктах суворо дотримується санітарного пропуску води. Об'єкти групи «Ренер», як ви самі бачите, ідеально вписуються в природній ландшафт, і основний акцент у нас робиться на збереженні довкілля. Також ми проводимо велику кількість заходів по збереженню, відтворенню природи. Нами проводиться розчистка русел, облаштовуються водогомовуючі конструкції, робляться берегоукріпні споруди. Щороку ми зариблюємо річки струмкою, форелю. Жодного негативного впливу на довкілля від міні-ГЕС місцеві тут так само не помітили. Навіть навпаки. Сміття стало менше, з'явились берегоукріплення, покращилась інфраструктура. До державного ж бюджету компанія сплачує мільйонні податки. Дуже багато помогли, якщо чесно. Фактично і для сільради, і для садочків дитячих, і для школи це... Вони що просять, то дають. Русло не змінювалося, нікуди не повертали його, просто з краю ставили труби, закопували. Оператор станції, місцевий житель пан Іван, працює тут від самого запуску міні-ГЕС. Каже, більшість жителів Турій-Поляни підтримали будівництво об'єкту. Зараз жодних нарікань. Тут зробили дорогу, першу чергу. Дороги таке не було, тільки так, що їздять на Яфина люди, та дорогу зробили, опорні стінки зробили. Постійно, читайте, форель запускають мальки. Коли рівень води в ріці падає, потужності ГЕС зменшують або і зовсім зупиняють станцію. Інформація, що ніби такі ГЕС приносять шкоду, ніщо інше, як міфи, кажуть працівники компанії. Як приклад, один з таких міфів – вода, що виходить з турбіни, гаряча та брудна. Насправді це не так. Як бачимо, вода, яка витікає зі станції, кришталево чиста, надзвичайно холодна і не має жодного запаху. До слова, трохи далі по руслу працює форелеве господарство, а як відомо, ця риба у брудній воді жити не буде. Тож на річці Шепіт екосистема не страждає, а село розвивається. Саме такий вибір зробила місцева громада. Єдине, чим незадоволені місцеві жителі в обох населених пунктах – змінами цін на електроенергію. Проте їх встановлює держава, а тому претензії висувати міні-ГЕС недоцільно. –